Всім привіт! Ми на каналі «Любимо смачно поїсти». Мене звати Люба. І сьогодні ми з вами приготуємо канелоні. Це дуже смачна та ситна страва. Це смачніше, ніж лазанья. Канелоні – це макаронні трубочки з начинкою. У вигляді начинки я взяла фарш, до нього додала цибулю, моркву і болгарський перчик. І залила це все томатним соусом. І зверху посипала сиром. Підтримайте, будь ласка, мій канал своєю підпискою, лайком та коментарем. Мені буде дуже приємно. Всім дякую. Нарізаємо цибульку кубиками. Натираємо моркву на крупній терці. Нарізаємо болгарський перчик кубиком. Зараз я на сковорідці обжарюю моркву і цибульку. До них я додаю 300 грам фаршу і також його обжарюю. Стараюся, щоб він був без комочків і щоб начинка вийшла більш-менш однорідна. М'ясо обжарилось, додаю до нього спеції. Соль по смаку, гранульований чесничок такий, трошки. Малитий перець, перець червоний, гостренький. Перемішую. До фарша болгарський перчик, нарізаний кубиком. Накриваю кришкою і лишаю на 5 хвилин на вогні. Для того, щоб зняти шкірку з помідора, я заливаю їх кип'ятком. І нехай так постоять хвилин 5. З помідори я зняла шкірку і нарізаю їх кубиком. Зараз я блендером це все переб'ю в однорідну масу. Ось така томатна заливка в мене вийшла. Я додала сюди чуть-чуть солі. Цим я буду заливати канелоні. Будемо збирати канелоні. На дно форми я наливаю трохи томатної заливки. Тепер я беру ось такі канелоні. Макаронні такі трубочки. І наповнюю їх цією начинкою і складаю форму. Ось такі канелоні в мене вийшли. Поскладала їх у форму. Тепер я додаю 50 мл водички. Це я роблю для того, щоб канелоні приготувалися, щоб дурно їх не відварювати. І зверху додаю томат. Накриваю фольгою і відправляю в духовку на 30 хвилин. Потім витягну, знімлю фольгу, зверху натру сир і поставлю ще на 10 хвилин, щоб сир розплавився. Пройшла півгодини, я витягнула канелоні з духовки. Посипаю тертим сиром зверху і кладу ще на 10 хвилин. Пройшло 10 хвилин і я витягнула канелоні з духовки. В загальному вони в мене там побули хвилин 40, 380 градусів. Зараз буду пробувати. Дуже смачно пахне, пахне болгарським перчиком. Сир гарно припікся. Ось така красива порційна красота. Ось такі сочні вони виходять. Ну, дуже смачні. Бажаю всім смачного.